В Сполучених Штатах, до речі, сказали, що нададуть Україні стільки ракет «Атакамс», скільки зможуть. Очільник Пентагону Ллойд Остін зробив цю заяву, відповідаючи на питання, чи планує Білий дім додаткові постачання далекобійних ракет «Атакамс» поза межами нещодавнього ухваленого пакету допомоги на понад 60 мільярдів доларів. Він сказав, США нададуть стільки можливостей, скільки зможуть, сказав Остін, додавши, що «Атакамси» вже є в Україні. Просто от так все співпало. Бачите, тут міст, тут якби результати попередньої бавовни в Криму, а тут те, що «Атакамси» вже в Україні і будуть надаватися стільки, скільки буде необхідно. До речі, в той час, як десь там в Європі лунали заклики не допускати ескалації, у сенсі не застосовувати військову техніку партнерів, які вони надають Україні, і не бити по російським НПЗ, російські дрони вільно, спокійно літають над ЗАЕС. Чому літають, розказую. Справа в тому, що ГУР знайшли докази, як росіянці використовують дрони-камікадзе над ядерними реакторами окупованої ЗАЕС. Вони запускають безпілотники, користуючись тим, що Сили оборони України не можуть завдавати вогню у відповідь в 1,5-кілометровій зоні довкола станції. Про це розказав представник ГУР Андрій Черняк. І от, за його словами, окупанти обладнали навіть пускові майданчики для своїх безпілотників просто біля 6-го реактора ЗАЕС. Крім того, з літа 23-го року територію станцію вони почали використовувати і для тренувань пілотів FPV-дронів. Можливо, саме звідти у них періодично з'являються і новини про те, що Україна б'є по ЗАЕС, тому що їхні самі ж FPV-дрони там і розбиваються, тому вони мають прекрасну можливість це все зняти під час тренувань. І я нагадаю, що в квітні МАГАТЕ тричі повідомляла про активність невідомих дронів на ЗАЕС. Окупанти в черговий раз намагалися таким чином дискредитувати Україну і перевести всі стрілки на нас з вами. Але для нас з вами це вже не новина, а МАГАТЕ, бачите, ще й досі думає над тим, чиї ж це дрони літають над ЗАЕС. Ще й досі це потребує якихось доказів. Ну і, до речі, про докази. Штати звинуватили Росію в застосуванні хімічної зброї проти України. Згідно з заявою Держдепу США, російські війська використовували проти солдат Збройних сил України хлорпікрін. Це отруйна речовина подразнюючої дії. Ця дія була визнана порушенням міжнародної заборони застосування хімічної зброї. І у зв'язку з цим у новий список санкцій Сполучених Штатів потрапили війська радіаційного, хімічного і біологічного захисту Міноборони РФ. Не знаю, які дії далі будуть прийматися стосовно Росії і застосування того, чого застосовувати не можна. Але можу сказати точно, що Україна на ці заборони чи прохання від наших партнерів стосовно не бити по російських НПЗ не слухає, тому що, як каже народна мудрість, зброю бери, гроші бери, поради залишай тим, хто їх дає. Тож, вночі відбулася атака безпілотників на низку енергетичних об'єктів на Болотах. В Орловській області після атаки пошкоджено об'єкти енергетичної інфраструктури. Кажуть, там місцями чомусь зникла електроенергія. А в Смоленській області безпілотники також летіли і налетіли на об'єкт енергетичної інфраструктури. На місці події працюють екстрені правоохоронні служби, наслідки поки що невідомі, чекаємо подробиць від нашого українського генштабу. Також атакували безпілотники і Афіпське НПЗ у Краснодарському краї. Ну і, власне, як вони нас намагаються вчергове переконати, кажуть, що безпілотники збили або посадили на підльоті. За словами ж місцевих, було 3 вибухи в районі 3-ї ночі. До речі, про слова місцевих. Справа в тому, що якщо відкрити заборонений в Україні ВКонтакті, я того не роблю, але є люди, які це роблять, також вони, значить, беруть ці коменти, і, вірніше, вони там обговорюють, значить, те, що відбувається
на території Росії в, відповідно, нічний час доби. Ну і, власне, якщо їх відкрити і почитати, то можна побачити, що не все таки збили і, значить, були певні питання. Кажуть, навіть висловлюють думку про те, що не треба було нам лізти в Україну. Зараз це все треба закінчувати, і чим скоріше, тим лучше виявляється. Хтось от рекомендує відміняти салюти в області, а то реально ці вибухи вже пугають народ. Во время какого обезвреживания, питаю інший користувач ВКонтакті. Ну і знову ж таки питання, а як же нам жити спокійно, зная, що нету ПВО, також виникають. Этих прилетов, к сожалению, намного больше, и о них не пишут в новостях, каже Елизавета Родина. И мы каждую неделю слышим, как беспилотники врезаются куда-то в поля, наверное, недалеко от нас. Но об этом не пишут нигде. Я понимаю, почему, но хотелось бы хоть представление иметь, что происходит. Кажуть, вот Галина говорит, соседи с Паныровского района тоже от этого страдают с 22 часов. Ну, не страдають, нехай не страждають, нехай насолоджуються. Відповідно, знаєте, якось так виходить, що чим більше Путін намагається захистити Росію, тим якось безпокійніше стає на території Росії.